Ну, як кажуть, якщо не реклама двигатель прогреса, то що у нас двигатель прогреса, я не знаю. Мабуть, перша реклама. У нас реклами ще не було на каналі. Люди займаються розсадою. Я ще попробую допитатися. Під підготовки все починаємо. Чим ви займаєтесь? От що можна запропонувати людям? Так, да? Ми вже робили такі рекламки невеличкі в газетах і їздили, розклеювали. Що там в рекламах? Ну, ми писали, що ми продаємо якісну розсаду, да, цей рік. Взагалі ми то, коли посезонно, коли що йде, то потім ми та й вирощуємо. Ну, це якраз прийшов час зараз розсаду ми вирощуємо. Що входить в розсаду? Поясніть, бо я такий, для мене розсада – це капуста, а у вас? Ну, я хотів би з самого початку сказати, що я давно дивлюсь цей канал «Баба Яга проти», да? Так, дякую. Я вже підписаний, то якщо є можливість, підписуйтесь, ставте лайк, буде гарно. Дякую. Да, і дякую вам, що ви прийшли. Ну, як виникла ця ідея в нас? Я навчався ще в семінарії, в духовній семінарії, і в мене багато друзів займаються теплицями, але вони вирощують квіти. І отак от появилась ідея в нас. А які квіти? Тюльпани. Тюльпани більше. Ну там є різні, так. Да. І от виникла така ідея, ми почали збирати кошти, так. Да. Ну а зараз, я дивлюся, у вас просто шикарна теплиця, і я так розумію, що ми там можемо, будемо показати, так? Да? Так, да, ми вам покажемо, да, що там знаходиться. А потім у нас тут був сусід недалеко, Зінченко Іван Данилович, його вже багато хто знає, років 20 він, так? Да? Займається розсадою дебарау, помідори і рання любов. І він нам, він вже старенький був, зараз його вже немає, він помер. Він нам передав цю технологію, і ми зараз по його технології стараємося вирощувати помідори. Ну, давайте знаєте що, і що почнемо? Ми, бо ми так напали на вас, і ви зразу не представилися. Тобто ви... Я Федько Едуард. Іра Федько. От, тобто ви знаєте, куди звертатися, ми зараз там телефон, мабуть, покажемо, якщо можна, так? Так, да, можливо. О, а скажіть, от розсада, ви сказали тюльпани, це якісь елітні? Ми вирощували на 8 березня, да, на початку весни, в цьому році, на жаль, ні. А зараз розсада в нас є помідори, баклажани, перець, капуста, базилік, там, ну, в такий асортимент. Ага, понятно. Тобто, якщо я зараз побіжу до вас, скажу, по коханій моїй там заведу, і небестренько моїй тюльпанів, то вас уже нема зараз. Па помідорів. Помідори, отлично. Чесно кажучи, я розгублений, я не знаю, що запитувати, для мене це незвичайно, бо я розсади ніколи не бачив. Ви, мабуть, я щас підійду та поясніть просто, що, які це сорта. Великий дуже вибір. Ага. В тому році, коли ми продавали дебарау і ранню любов, багато хто запитували, а у вас є такий сорт, а у вас є такий сорт, а у вас є перець. І тому в цьому році ми вирішили розширити свій асортимент, зробили багато різних сортів помідорів, це ранні помідори, там от далі там помідори дебарау, саме ті, які нам Зінченко Іван Данилович, да, передав. Це його рецептура, його оригінальна, так? Сімена, які він постійно вибирав, самі кращі, і його технологія. Да. Ну, ми чуть-чуть її змінили, він вирощував їх в ящиках, а ми зараз вирощуємо в розсадних стаканах. Трішки сучасніше вже. Ага, то є трошки прогресивніше, так, в цьому плані? Так, а скажіть, як от, давайте так, от, як, що можна купити у вас? От я прямо зараз прийду і куплю. От. Ну, да, да, да. Ну, можна купити все, але зараз, наприклад, ще погода на вулиці прохолодна, тому, ага, ну, капусту. Капусту, можна от капусту зараз рання вже садити, так. Да. Значить, вже... ви казали помідори відміняються. Ні, можна помідори. Можна і помідори, просто, ну, ще трошки прохолодно для них. Але можна взяти помідор в розсадному стакані і поставити його вдома на підвіконнику і далі вирощувати. Ви вклали сюди, я бачу, немало труда. Немало, так, так. Ми стараємося, щоб це було вже по-сучасному. От у нас такі от вулкани, які тепло дають. Ага. Потім це теплиця двойна, дві клейонки, ага, яка надувається. Теплиця термос. Да, це вже термос, ага, да, вона вже сучасна. Ага. І в нас ще в планах є, можливо, цього року ще одну поставити. Ага. Ми хочемо розширятися в цьому плані. Можливо, ну це вона одна оце, да? Щось поки зараз поки початку... що одна, ми почали, да, вже другий рік оце ми займаємося. То хочемо далі.
Значить, як можна купити? От як я нагадую, як можна купити, а ви нам поясніть. Тобто ви можна приїхати до вас, замовитися, да, і певну можна кількість. Можна приїхати до нас, замовити, прямо вибрати тут на місці, щоб люди побачили. Також у нас є плани, звичайно, виходити на базар. Торгувати, але найкраще, коли людина дзвонить раніше, да, і замовляє. Наприклад. Приїхала, подивилася, да. Ну, ті, хто вже нас брали, беруть номер телефона, вони телефонують і кажуть нам, будь ласка, там, скільки то добирало, скільки то того, скільки то того. І потім вже, коли приходить час їх висаджувати, вони приїжджають, забирають їх. Просто ми їм їх залишаємо ну, кращі екземпляри. Скарги на вас вже були чи ще? Ні, не було. Не було, да. Помідори, перець, баклажани, капуста. Базилік. Перець, баклажани, капуста, базилік. Помідори. Так, помідори. Телефонуйте, замовляйте, дякую вам. Дякую вам.